Якщо у попередні роки гривня зміцнювалася сезонно, то вже у цьому росла впродовж кількох місяців безперебійно. На це впливали ряд причин. Серед них – значна пропозиція іноземної валюти, високий врожай зернових, а ще зростання довіри інвесторів до української економіки та спрощення їх доступу до ринку цінних паперів. Інвестиції в локальні ринки, вони дуже залежать від світової ситуації. Також вони залежать від ситуації всередині країни, але якщо Україна буде йти шляхом реформ, тобто вона буде, скажімо так, подобатись інвесторам, то ризики вони значно зменшуються. Курс формує сам ринок під впливом попиту та пропозиції. Своєю чергою Нацбанк лише згладжує валютні коливання. Оскільки притримуємося політики плаваючого курсу утворення, ми не визначаємо якийсь курс, ми не визначаємо якийсь коридор, тобто курс визначається ринком, і ми вважаємо, що все природньо. Наприкінці вересня гривня побила трирічний рекорд, і вартість долара в обмінниках опускалася до 24 гривень 15 копійок. Щоправда, низький курс так і не встиг попливати на ціни. Вони не впали, хоча саме цього очікували українці. То всі питають, чому це не відбувається вже зараз. Ну, так швидко воно не реагує, тому що коли ціни знижуються, імпортери завжди або мають склади товарів, які треба ще розпродати, або вони дуже насторожливо дивляться, чи це тимчасово, да, навіщо продавати зараз дешевше, якщо курс повернеться. Вони самі спостерігають, і також само ніхто в країні не може передбачити, не знає точно, який буде курс. У ринкових умовах передбачити, що буде із курсом, неможливо, кажуть у Нацбанку. До коливань потрібно підлаштовуватись та мінімізувати власні валютні ризики. У травні Кабмін спрогнозував, що 2020 року курс долара становитиме 28 гривень 20 копійок. Такий показник заклали і в проєкті держбюджету на наступний рік. Проте новий уряд пообіцяв найближчим часом переглянути прогнози і внести до нього зміни.